Сімейна сварка закінчилася у міліції. У Сумах молодик напав на рідну матір. Повернувшись додому на підпитку, хлопець не на жарт розійшовся і почав махати кулаками. Перелякана жінка викликала правоохоронців, але їм ледь вдалося його вгамувати. Під час арешту чоловік напав на міліціонерів та покусав одного з них. Попросивши громадянина пройти з нами, він почав махати руками, бити працівників міліції, хапати за форми одяг. Під час прийому рукопашного бою загинув руки за спину, затриманий громадянин схопився за кабуру працівника міліції та зірвав її. Пізніше сам затриманий пояснив, що вимагав у матері гроші на наркотики, які вона, мовляв, украла. Тепер йому може загрожувати за подвійний напад – 3 роки позбавлення волі.